Петро Козланюк. Мандрівники. У мурашнику. Вранці на світанку мандрівники пустились бадьоро в дальшу дорогу. Невиспаний музика провів їх травами геть аж до лісу і показав доріжку в гущавині. «Оцією доріжкою, – каже, – ідіть, тільки вважайте і не заблудіться у лісі, бо ще будуть інші доріжки». Мандрівники подякували йому за нічліг та все добре і попрощалися сердечно. Ішли тепер вузькою лісовою доріжкою. Обабіч росли вікові дуби і буки, отже було ясно, що йдуть вони добре, тобто, що це і є крислата дубина. Після добре проспаної ночі подорожні почували себе бадьоро. З доброго настрою гриб жартома ловив синіх метеликів по дорозі, а печериця було навіть пісню затягнула на радощах. «Ой, де ж я, та й з досадоньки піду, ой, де ж я своє горе занесу». У лісі було тихо, спокійно, і дзвінка печерицина пісня летіла срібною луною над кронами. Нараз із кущів вибігли два озброєні клешнями мурахи і заступили подорожнім дорогу. «Стійте!» – гукнули разом. «Хто ви такі? Звідки?» «Ми подорожні», – відповів гриб перелякано. «Ідемо здалека, з затишної поляни, коли знаєте». «Куди йдете?» – спитали мурахи грізно. «Ідемо на хутір Мурашник. Може, чули про такий? Та й нас направите». «Чого вам на хутір?» «Казали нам, що там живуть славні лікарі. От ми й йдемо до них». «Ага», – сказали мурахи недовірливо. «Ну, ходімо з нами». Вони звернули з доріжки праворуч і пустили гриба і печерицю поперед себе. Гриб відкрив було рота спитати щось увічливо нижчого конвоїра, але той відрубав йому холодно. «Ідіть спокійно і не базікайте. Ми вартові, і нам заборонено встрівати в розмови». «О, строгі дяді», – сказав нишком гриб-капелюшник, а печериця тільки зітхнула боязко. Але далі йшли мовчки. Довгенько йшли лісом. По дорозі іноді зустрічали здивованого зайця або їжака, іноді видивлялась на них витрішкоока серна або білочка. «Ну, чого витріщилась, мов теляна ворота?» Але ні до зайців, ні до їжаків і білок мурахи не чіплялись. Свої видно і знайомі на хуторі. Ось і зайшли всі на хутір. Гриб і печериця тільки очима закліпали з дива-придива, бо це зовсім не простий хутір, як вони собі уявляли по дорозі. Це якийсь замок-фортеця далебі. Перш за все впав їм у вічі величезний будинок із широкими ворітьми та височенною баштою з вікнами. Але будинок, видно, був саме в ремонті, бо коло нього так і кипіла робота. Одні мурахи місили глину, другі робили цеглу і тесали камінь, треті тягли балки і пиляли дошки, четверті носили цеглу й інший матеріал на риштування, а п'яті ходили по риштуваннях скельнями, сокирами і лагодили надщерблені стіни та башту. «Що це у вас така толока нині?» – не стерпів таки гриб-капелюшник з цікавості. Але відповіді на запитання так і не було. Вартові дотримували даного слова, і мандрівникам довелося тільки дивитися мовчки. До будинку бігла поміж траву гладенька, висипана піском доріжка. Цією доріжкою так і пливли безперестанно два потоки мурах. Одні поспішали з лісу до будинку, а другі з будинку в ліс. І всі щось несли в зубах та на плечах, і всі чогось поспішали, мов на пожежу. Тут і там на подвір'ї ходили високі вартові з клешнями. Вартові були також у воротах будинку. Вони дотикали смішно кожного стрічного мураху з лісу своїми лобами і тоді вже пропускали без слова. На гриба й печерицю вони тільки подивились, не без здивування. Обидва вартові завели подорожніх до якоїсь чистенької кімнатки з картами і малюнками на стінах. І тут їх обшукали ретельно. Переконавшись, що вони люди мирні, вартові чемно вибачились, попросили їх сісти і вийшли з кімнати. «Отак ми попалися, дядьку», – сказала печериця, зітхнувши. «Попались», – протягнув і гриб понуро. «Мабуть, нас до тюрми замкнуть?» «А хто їх відає?» – розвів гриб руками загадково. «Може, замкнуть.
А може ні. Чекаймо вже кінця небого. Ех, зітхнула печериця. Воно ніби раз козі смерті, як то кажуть, тільки жально того вусатого, що так вивів нас в поле. А ти не кряч зараз галкою, сказав гриб похмуро, а то дійсно накрячеш біду. Обоє замовкли журливо. За хвилину зайшов до них інший мураха, якийсь симпатичний і вже видно літній дядько без клешнів. Він чемно привітався з грибом і печерицею за руку, попросив їх сісти і сам теж присів за столом. «То-то, кажете, затишної поляни?» – спитав увічливо. «Затишної поляни, добродію», – відповіли вже з повагою мандрівники. «Затишної поляни», – придивився той до карти на стіні. «Ого-го, це таки далеченько, як бачу, та й збили ви ноги не трохи. Ну, а що ж вас привело до нас, дорогі гості, з такої далечі?» «Таке й таке, шановний друже», – розповіли з надією гриб і печериця. «Просимо вашої ласки, коли можете допомогти нам». «А вже ж, допоможемо», – сказав дідусь і натиснув кнопку дзвіночок на столику. За хвилину до кімнати війшла гарна і струнка мурашка в рожевій косинці. «Голубонько чергова», – звернувся до неї дідусь. «Маємо гостей, як бачите». «Вітаємо, шановний гостей», – привіталася з посмішкою мурашка. «Дуже приємно познайомитися», – сказали радісно гриб і печериця, вітаючись. «А ви, серденько, займіться гостями гарно», – тягнув далі дідусь. «Перш за все приготуйте їм ванну і замовте два додаткові обіди на кухні». «Добре, батьку», – защебетала радо мурашка. «Я вмить». «Ви скупаєтеся, ге?» – спитав дідусь гриба і печерицю. «Я думаю, що з дороги ви запорошені, і воно не завадить скупатись. Гігієна, знаєте, в першу чергу потрібна кожному». «А вже що скупаємось?» – сором було відмовитись грибові. А в дійсності було трохи не теє. Вони ж бо ще й не бачили ванни ніколи. А мураха вів далі. «Вибачте, дорогі гості, коли вартові з вами дещо суворо поводились. Але в нас уже так у звичаї. Мусимо, знаєте, бути обережні зо всіма. Бо ворогів у нас чимало. От і вчора напав якийсь поганець кріт на наше житло. Надщербив нам стіну, пошкодив башту, але ми таки доконали його». «Правда, коштувало це нам дорого», – сказав із сумом. «Поховали ми сотню товаришів, і чимало поранених маємо у лікарні». «Сотню убитих!» – ахнули гриб і печериця. «Ото поганець!» «Еге, 104 незабутні товариші загинули», – поник мураха головою. «Живемо, бо, знаєте, громадою, і один за всіх, а всі за одного. Якби не те, то й життя б нам не було у лісі». «Так-так», – розв'язались і подорожні м'язики про гірке гриб'яче життя. Але хутко прийшла мурашка в косинці. «Ну, ванна готова», – сказала лагідно. «Будь ласка». «То йдемо, дядьку», – озвалася тихцем печериця. «Ідемо, еге». Звівся не надто охоче гриб-капелюшник. Він соромився не йти до тієї ванни. А може це у них звичай такий мурашиний, що кожного гостя купають? Невидані дива. Після приємної купелі в перламутрових ваннах мурашка повела гостей відпочити до опочивальні. Задоволені гриб і печериця лягли в пухкі перини і миттю пірнули смачно у міцний сон. Через 2 години мурашка збудила їх до обіду. Всі мурахи і мурашки сиділи спільно в ясній світлиці серед усяких квітів та вазонів. Страви подавали на стіл чепурні жовті мурашки з криличками. Їжа була смачна, добірна і сита. Запивали її якимось чудовим нектаром, що пах медом і зіллям. Під час обіду вигравав у кутку оркестр комарів на скрипках і лютнях. Пливли ніжні романси чудові, гриміли вальси і дрібушки на переміну. Час ішов непомітно, весело. По обіді мурахи-робітники пішли зараз у ліс і до ремонту будинку. Мурахи-воїни – до казарми і на варту. Мурахи – інші, кожний до своїх обов'язків. У світлиці зостались тільки мурашки-прибиральниці мити посуд та давати лад.
Комарі також забрали свої інструменти і пішли прогулятись по лісу. В світлиці вже не було чого сидіти. От тоді Мурашка й каже до гостей. «А тепер підемо, – каже, – я вам ваше житло покажу. Згода?» «З великою охотою», – відповіла радо печериця. «Ну, а як з доктором?» – побоявся було Гриб-капелюшник. «Е, до лікаря завтра вранці підете, не бійтесь», – заспокоїла Мурашка. «Наш старенький доктор, – сказала, – сьогодні немає часу. Він трудиться цілий день коло поранених у лікарні». «То у вас і лікарня є?» – спитала здивовано печериця. «Еге ж є», – відповіла Мурашка. «У нас усе є, сестрице, і я вам покажу все зараз». Вони пішли крутими лабіринтами освітлених коридорів і зупинились перед широкими дверима на замках. «Що тут у вас?» – спитав Гриб цікаво. «А тут наші комори», – відчинила Мурашка двері. Гриб і печериця аж за голови взялися, скільки тут усякого добра накопичено. Тут були повні засіки зерна, цілі скрині борошна, корінців та всяких овочів, довгі полиці різних повидел і соків. І все це стояло в чистоті, в дбайливому порядку. Все було також провітрювано вентиляторами. «От тут добра!» – не стерпів таки капелюшник. «І все це ви самі поназносили?» «Все самі», – відповіла Мурашка. «У нас, бо знаєте, працюють усі, і дармоїдів немає». «Але ж бо той праці було стільки назносити!» «Чого?» – сказала Мурашка. «Ми працюємо дружно, громадою, а в гурті воно й робота йде легше, веселіше. Ну, вона ясна, що одинцем стільки й до віку не придбаєш». «Еге!» – пригадав собі Гриб цвіркуна бідолаху. І зараз оповів про це Мурашці. Чому б, мовляв, і цвіркунам оце не влаштувати собі колективного життя? «Це важко», – відповіла Мурашка. «Цвіркуни, бачите, тільки музики, поети, так би мовити, і вони поза своєю музикою світу не бачать. Очевидно, в такому суспільстві, як ми ось, і їм жилося б гарно, бо музика також вельми потрібна річ і дає багато піднесення і радості в праці. А так бідують мрійники в лісі». З комор повела Мурашка гостей дитячі світлиці оглянути. Вони війшли до великої чистої зали, так із залятої сонцем і стелі. Мурашка каже: «Тут наші дітки, наша надія і майбутність». У залі, переділеній серпанками на окремі світлиці, було приємно, радісно, і чарували глядачам очі довгі рядки прекрасних біленьких ліжечок. На одних рядах ліжечок лежали білі, жовті і рожеві мурашечі подушки – зародки, і їх гріли дбайливо крилаті мурашки-матері своїми тілами. На других рядах ліжечок копошились немічно малюсінькі мурашки-немовлятка. Біля них ходили весело мурашки-няньки в білих косинках і годували малечу теплим молочком, зміняли пелюшки, колисали до сну пісеньками. Приємно було дивитись на всю цю радість. Звідси повела гостей Мурашка до просторих світлиць із дітьми-підлітками. Тут стояв радісний гомін, крики, забави. Одні діти грали веселого м'яча і горобчика, інші боролися один з одним, ще інші вчили стягарі піднімати або займались фізкультурою в окремій кімнаті. Коло кожної групи дітей була привітна мурашка-вчителька з білими крильцями. Походжали теж між дітворою і серйозні мурахи-вчителі в окулярах. Потім ще оглянули Гриб і печериця мурашині майстерні – меблярські, кравецькі, ткацькі, окремі помешкання мурах і мурашок, великий і гарний зал, військові казарми, де були самі грізні мурахи з клешнями, потайні ходи на випадок небезпеки в будинку і в кінці – медичну лабораторію і лікарню на горі, аж під баштою. Але в лікарні було гостям ніяково на серці, бо на ліжках стогнали від болю поранені у вчорашній баталії з ворогами. Коли вийшли з лікарні, мурашнику раптом зробилась тривога. На башті затрубив вартовий у ріжок, закалатили тривожно клешнями і вартові на воротах. З казарми висипав умить бойовий загін і погнався на двір. Всі неозброєні мурахи повтікали до мурашника і затовпились у коридорах. «Що це таке?» – спитали Гриб і печериця. «Тривога!» – відповіла Мурашка. «Щось трапилось на дворі!» Вони втрьох побігли до воріт.
Вартовий не пускав нікого з неозброєних. Але, зважаючи на гостей, він поступився цей раз перед Мурашкою. Тут Гриб і Печериця побачили таке на своє диво-предиво. На подвір'ї будинку взявся звідкись якийсь величезний, кошлатий черв'як. Бррр! Аж здригнулися Гриб і Печериця, вигледівши його. На нього кинулись хоробро бійці-мурахи з клешнями і силою тягнули його геть із подвір'я. Моторошний черв'як лютував від болючих ударів, тріпався прутко і раз у раз кидав мурахами об землю. Але хоробрі вояки зривались мерщій на ноги і знов завзято йшли в наступ. Боротьба велась люто. Втомлені загони бійців заступали мерщій свіжі запасні відділи. В кінці черв'як втратив від ударів пружність і охляв. Його переможно поволокли кудись геть із подвір'я. Гриб і Печериця зітхнули з полегшенням. «От молодці!» – гукнув захоплено Гриб до солдатів. «Отак його песького сина! Отак поганця!» «Браво!» – заплескала в долоні і Печериця з утіхи. «Слава героям!» Правда, боротьба коштувала двох убитих бійців і декількох поранених, яких миттю забрали санітари на ношах. Але це не зменшило ані трохи всієї хоробрості мурашиної боротьби з ворогами. Повні невиданих див і вражень лягли Гриб і Печериця спати тієї ночі. Далі буде. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал «Світ казок» і до зустрічі!